Дорогі слухачі і глядачі каналу «Марта і тато», сьогодні День Святого Патріка. І сьогодні ми робимо зелений пляцик із ківі. Нам потрібні ківі, цитри, халва, желе, олія, цукор, желатин, апельсинки, вода, банани, сода, борошно, сік і формочка. І мука, здається, так? Так. Так, ми можемо воду замінити мінеральною водою. І ми будемо експериментувати. Ми будемо кидати різні горіхи туди і всякі інші речі. Тобто, все, що серце скаже, тому що Святий Патрик ніколи не цурається експериментів. Чому? Тому що він дарував ірландському народу віскі. Так як в нас воно тут американське, Джек Дейнелс, бо лапрікони випили ірландське нещодавно, то в будь-якому випадку ми його все рівно пити не будемо, воно буде просто символічне. Це є пісна, пісний в нас буде пляцок і пісна гостина. Тобто алкоголь споживатися не буде. Він просто стоїть так з понтом. Починаємо! Сьогодні ми будемо заливати желатин. Сьогодні? А завтра? Спочатку. Холодною водою. Заливаємо таке от жовте. Це називається желатин. Ми будемо робити паузи час від часу, розказувати трошки про Ірландію. Будемо дати ще раз рекламу. Розказувати віршики. Розкажемо так. Про свої речі. Так. Лишаємо, окей. Набухати. І лишаємо набухати. Робимо фреш. Тобто ми маємо тут почищені мандаринки, апельсинки і банани. Ми з того всього будемо робити зараз якийсь мікс у блендері, чи у міксері, як воно там називається. Тобто будемо косати то все діло. У нас вийде свіжий ірландсько-турецький банани. Даємо. Ірландо-турецький мікс. І починаємо то зараз щастя витворяти. Поки тато робиш фреш з мандарини і з бананами помаранчеві, я додаю розпочувач кисню. Що ти таке робиш, Марк? Я тут сіпаю. Цедру. Ага. А, то буде дуже смачно. Так, мука вже в нас розмішана з розпушуючим содою. Фреш апельсино-мандариново-банановий готовий. Цукор будемо зараз докидувати і олію ще будемо доливати до нашого тіста. І будемо робити вже справжнє таке тісто. Це називається цедра і подрібні горіхи, а не це. Далі. Халва з арахісом. Так. І додаємо наш фреш. І мішаємо. Мішаємо довго і активно. Робимо паузу. При потребі ми доливаємо, якщо тісто загусте, водички, соку або чогось улюбленого. Наприклад, віскі. Досить. Ми покрили нашим пергаментом денце нашої форми. І в нас вийшло таке тістечко. І я хочу вкінці вам почитати вірш Наталі Забіли «Зелені». Веселі жабки, очеретяна хатина біля річки була, і жила у ній родина невелика, не мала. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка, і маленьке малиня, жабенятко, жабеня. Мама жабка ловить мушки, тато шиє капелюшки, курить люльку жабка дід, бабка варить сім обід. А весела жабеня і виспівує, що є. Кумки, кумки, кваки, квак, скреки, скреки, кукудак, ой не так, куткудак, а бреке, ке, квак. І наше тісто ми ставимо в духовку на 40 хвилин, розігріти на 180 градусів. Ставимо!
Золотим на вух, і ми будемо готувати желе. Окей. Працюємо. Для начинки ми ще робимо фреш з бананом і апельсином. Зараз ми поставили желатин у воду, і він розчинився, і ми зараз перемішуємо. Додаємо перебитий мус. До желатину, так? Так. До тепло. І що ми далі робимо? І далі ми ставимо на балкон, щоб охолонити. Холодне місце, так. Ми можемо поставити в холодильник, але в холодильнику ми тримаємо книжки. Ми можемо поставити на балкон, але балкон далеко, то ми поставимо просто за вікно. І подивимося, як нам Патрик, Святий Патрик приніс який сюрприз. Уже мало не в середині березня. У нас зараз сніг. Сніг, ага. Прийшов Патрик і приніс сніг на пиріг. Ні, я би сказав кращу фразу, кращу приказку. Прийшов Святий Патрик, приніс нам сніг у хати. О, чекай, давай я сфоткую сніг, тобто зроблю якесь відео. Ось, тут. Ми поставимо зараз наш, як він називається, желатин? Пробуємо чіпляток з Піксі. Ти його простроблюєш? З Піксі. Окей. Залишаємо його, напевно, що він остудився, а потім будемо поливати його нашим желе. Партачі, яй-яй. Та-та-та-та-та-та-та. Можна це не помітно клеєм заклеїти. Наші коржі застигли, і ми їх розрізали. І зараз ми будемо поливати їм готовим желе. Поливаємо коржі і желе. Рівняємо. І? І рівняємо. І? Коржі ставимо в холодне місце, щоб желе застигнуло. Поки коржі застигають, я хочу розказати про своє нове захоплення. Це вишивка. Я ще не дуже можу гарно вишивати, але це мої перші кроки. Це найпростіший спосіб. Тут у мене квіточка є, а тут смайлик. Круто. Це, напевно, що Святий Патрик. Так. А. Файно, він всюди. Ми почали вирізати декорації. Тут апельсинові сердечка, усмішки, коронки, червячки. А тут апельсинова цедра. А тут ківі, порізана пластерка. А ось і наш пелясочок. Що ми зараз з ним будемо робити? Ми будемо його прикрашати. Наш торт майже готовий, залишилося почекати, доки застине желе. А за тим часом я дочитаю вам віршик. Гарна пісня в жабеняти, любить пісні заспівати. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка. І маленьке маленя, жабенятка жабеня. Нумо пісні заспівати, нумо жабкам помагати. Кумки-кумки, кваки-квак, скреки-кеки, кут-кудак. Ой, не так, не кут-кудак, а брикеки-кеки-квак. Але й гарно, любі дітки, ви співаєте усі. Плещуть вам в зелені лапки, жабки всі на лопусі. Жабка-дід і жабка-бабка, мама-жабка, тато-жабка. І маленькі малення,
Жабенятка, жабеня. Delicious. Happy St. Patrick's Day. Welcome from Ukraine.